Ще 19 березня силовики провели обшуки на відомій дачі ведмежа Діброва під санкційного Віктора Медведчука на Закарпатті в селі Жденієво. Обшуки стосувались порушень закону з боку дружини Медведчука. Компанія Оксани Марченко, інвестиційна компанія «Терра Інвест», через іншу її ж компанію незаконно отримала в приватну власність ділянку землі в Закарпатській області. Не обійшлося й без допомоги чиновників районної державної адміністрації, яких також провадять обшуки. На привласненій землі дружина Медведчука встигла збудувати цілий спортивно-житловий оздоровчий комплекс для своєї родини, переконують джерела закарпатських правоохоронців. Журналісти оприлюднили, як виглядає дача Медведчука на Закарпатті зсередини. Елітні авто «Майбах», картинна галерея від Золтана Шолтеса до Адальберта Ерделі та Йосипа Букшая – предмети розкоші. Ну і нагадаю, РНБО ввела ряд санкцій проти Медведчука та його соратників і активів.